Era di partitate. Лютого 2022 року у неділю промитеря і фарисея блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив освячення храму на честь преподобного Серафима Саровського у храмовому комплексі на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця на лівому березі Дніпра у столиці. Святим же всехвальним апостолом, душі служби і скині істини мною благодать, і тими святі Твої церкві, і жертвенники Твої, Господи, сіл. Слава Богу нашому во віки віков. Амінь. Врата князі ваші, возьмітеся врата вічні і в ніді цар слави. Твоє цей цар слави. Господь сіл, той є цар слави. Господь сіл, той є цар слави. Як то же вищення житті Бога вєпіє, Залиці красоту задасть, нині є слави Твої, я Господи, утверді сіє во вік века. Держи у гробі моє і серце моє, як би милость Твоє пред очима моїми єсть, і благодаті Твої, сіє Твоє, не сіжом самим суєтним. І со законом приступним і не піду. Возділи церкву лукануючи, обєд від православних християн. Нас опротіли я даруя, і твоє сохраняя. Хрестом твоєм жительство, благословено царство Отца і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки веков. Предстоя
приятелю співслужили керуючий справами Української Православної Церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство храму та гості у священному сані. На малому вході блаженніший владика удостоїв кліриків храму богослужбових нагород. Церковь, помолітеся, єдине Фарисей, а другий митарем. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді. Молитва правильна – це смиренна молитва. Коли чоловік в молитві пам'ятає, це має бути такою підсознательною пам'ять о том, що Бог є все. Бог – життя, Бог – смысл нашей жизни, красота нашей жизни. Вот Бог свет, Бог любовь, Бог добро, Бог милосердие, Бог мир. А мы, прах и пепел, Бог нас сотворил с земли, а земли из ничего. Так что если пойти дальше вот, по логике, то мы просто ничто. Мы из ничто, ничего сотворены. И я человек это должен помнить. И не только помнить, но и поставить себя соответственно этим стандартам, с этим мыслям. Раз Бог все, то ты должен исполнять волю Божию, потому что воля Божия тебя делает подобным Богу. И ты тоже становишься красивым, благородным, наполненным радостью, счастьем, мира. А если человек живет не по воле Божией, то он рішається цих дарів і наповняється смущенням, недоумінням, уненням, відчаянням і прочими страстями. За богослужінням особливо помолились про припинення епідемії, про лікарів та одужання хворих. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську хіротонію – клірика храму на честь зачаття Івана Предтечі Святошинського благочиня Києва диякона Андрія Кобулея. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця, і причастя Святого Духа буде з усіми вами. Оголосивши відпуст, предстоятель привітав парафіян храмового комплексу з освяченням нового храму, а настоятеля – протерія Віктора Іващука із тезоіменництвом та днем народження. Оце Віктора я знаю ще з такого хлопчика маленького, він родом з-під Почаєва. Вони приходили з батьком в Почаївську лавру. Ну, тепер вже наслідний протерій. От, і дуже приємно, що звідти з Почаївської лаври, та велика школа духовна, там
ну, багато дуже молоді виховується біля обителі і навчаються, напитуються тим духом віри, духом смирення, страху Божого. І потім стають дуже добрими, такими усердними, старанними священниками. І одним із них є отець Віктор. Я бажаю вам, отець, настоятель, допомоги Божої у ваших трудах, щоб Господнє благословення було завжди на ваших трудах, на вашому житті, і щоб воно покривало не тільки вас, а й вашу сім'ю, і всіх прихожан цього храму, і всіх, з ким ви спілкуєтеся по довгу своєї служби. Прото Іри і Віктор подякував блаженнішому предстоятелю за візит. Ваше блаженство, сердечно дякую вам, синовні, за те, що ви знайшли час в своєму щільному графіку і завітали сьогодні на нашу відносно молоду парафію і звершили це велике священне дійство. Ви сьогодні вперше в нас, і це також історична для нас подія. Але ми свято віримо і надіємося, що вже з сьогоднішнього дня у вас буде традиція регулярно нас навіщати. Ми дуже будемо вас чекати, будемо все робити для того, щоб і верхній храм якомога швидше закінчити будування, хоча б ради того, щоб ви знову до нас приїхали. Та подарував блаженнішому владиці ікону преподобного Серафима Саровського. Ще раз всіх з праздником і з іменинником. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.